Повернути посаду через суд намагається Артур Северенчук, представник ОПЗЖ у Холмківській громаді, якого звільнили більшістю голосів депутати сільради на 21-й сесії 15 листопада 2022 року. Підготовче засідання у справі по заяві екс-посадовця призначили на 18 січня 2023 року за головуванням судді Наталії Маєцько. Ухвала суду була такою. Далі – пряма мова. Клопотання позивача про витребування доказів задовольнити. Витребувати від Холківської сільської ради Ужевського району Закарпатської області належним чином завірені копії документів, на підставі яких прийнято рішення від 15 листопада 2022 року, номер 1299/8/2022, про звільнення Северенчук, зокрема протоколом засідання 21-ї сесії Холмківської сільської ради Ужевського району Закарпатської області 8-го скликання від 15 листопада 2022 року, протоколу лічильної комісії по засіданні 21-ї сесії Холмківської сільської ради Ужевського району Закарпатської області 8-го скликання від 15 листопада 2022 року, а саме голосування за рішення про звільнення Северенчука з посади порядку денного Холмківської сільської ради Ужевського району Закарпатської області від 15 листопада 2022 року до 21-ї сесії 8-го скликання рішення Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області про обрання лічильної комісії регламенту Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області. Витребування докази надіслати до Закарпатського окружного адміністративного суду в строк до 30 січня 2023 року. У зв'язку з витребуванням доказів відкласти підготовче засідання на 31 січня 2023 року 10 годину. Варто додати, Артур Северенчук на засіданні клопотав про витребування копій документів, пов'язаних з доленосним рішенням про звільнення. Через те, цитуємо, що йому і досі невідомі обставини, які слугували причиною звільнення. Протокол засідання 21-ї сесії Холмківської ради Ужгородського району Закарпатської області 8-го скликання від 15 листопада 2022 року. Протокол лічильної комісії по засіданню 21-ї сесії Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області 8-го скликання від 15 листопада 2022 року, а саме по голосуванню за рішенням, яким мене ніби звільнено з посади. Порядок денний Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області від 15 грудня 2022 року до 21-ї сесії 8-го скликання. Рішення Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області про обрання лічильної комісії, тобто про чинну та діючу лічильну комісію, а також належним чином засвідчений діючий регламент Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області. Це щодо витребування доказів. Ще є одне клопотання про виклик свідків. Крім поновлення у роботі, Артур Северенчук у позові вимагає компенсації заробітної плати від громади за період неперебування на посаді. Северенчук Артура Васильовича до Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області про визнання протиправного скасування рішення поновлення на посаді стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Нагадаємо, одна з кількох у Закарпатті громад, де до останнього працювали депутати, обрані від партії Медведчука, саме Холмківська. Це і викликало соціальний резонанс у краян та особливу увагу до процесу. Будемо стежити та інформувати про хід справи. Наступне засідання – 31 січня.